Канал Торт представляет. Приехали. Здравствуйте, Анастасия. Где мы находимся? Ми у зимовому саді. Что мы тут делаем? Ми приймаємо уділ у акції доброчинної для хворих діток. Ми збираємо гроші, робимо ось усіляких гномиків, мужиків, некі гілочки, некі різні вироби, хендмейдові. Коли ми жадаємо це забрати додому, ми платимо певні гроші. Коли ні, то ми покидаємо це у ліцей і пригощуємо нашу гілочку. Спасибо. Дякую. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Привет, что ты шьешь? Елочку? Шить елочку, но мне не очень получается ровные стежки. For popping, the lights are turned down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you'll really hold me tight, all the way home I'll... Для нас прийшли з майстер-класом, я думаю, відома вам компанія Турбошоп. Вони займаються екопродукцією. Я думаю, що Катюш, так само наша випускниця, ось вона якраз один з організаторів, Саша так само, так? Привіт, Турбошоп. Ось вони якраз до нас приїхали ось такою ідейкою зробити з тканинки брошечки. Да, ну важно, что мы робимо брошки минуты з рештку тканини, яка могла б пустити на сміття, але ми не дали її викинутися, а замість этого зробили сюди. У вас така високородна... Сейчас там много проводятся такие, ці тільки в ліцеї, ці ще. Ні, у Гоголі наша організація завжди є майстер-класи. Головне, що ми шиємо це торби, тому що ми називаємося торбошоу, змагаємося з пластиковим пакетом. Ось, і